Запорізька волонтерка Стела Орел допомагає військовослужбовцям та цивільним, доставляючи необхідні речі на прифронтові території Запорізької та Донецької областей. Окрім цього, жінка власноруч створює окопні свічки та маленькі грілки для наших захисників. Попри свою підприємницьку діяльність, волонтерити Стела почала у 2014 році. Нині ж, між курсами променевої терапії, оскільки жінка бореться з онкологією, без зупину щодня продовжує активно працювати задля перемоги. Пані Стела, сьогодні будемо говорити про вашу волонтерську діяльність. Ви розпочали ще з 2014 року, так? Була у самообороні Запоріжжя. І мене попросили хлопці, щоб я допомагала в самообороні на кухні. Готувала обіди, там бутерброди. Ну, почалося це все з самооборони. Ми організувалися, от, і 3 місяці я була на кухні, а потім почала їздити на Донбас. А потім залишилася з бійцями батальйону Донбас. 3 місяці я пробула на Донбасі, от, з батальйоном Донбас. Перша поїздка була Артемівськ, це зараз Бахмут. От, потім була Попасна, Лисичанськ. Почалося з того, що був приказ, коли ми були в Попасної, звільняти Лисичанськ. Вот. І хлопці мене, в общем, короче, закинули в автобус. Я разом з штурмовою ротою поїхала до Лисичанська. І перший раз я услышала стрільбу. Вот. Ну, я как-то даже, ну, не було страху, то, що я була з бійцями. Тоді звільнили Лисичанськ. Вот. Після Лисичанська я приїхала до Запоріжжя, але не змогла довго бути тут, тому що там потрібна була допомога. Допомога як місцевим, так і військовим. І я вже поїхала обратно в Донбас і залишилася разом з хлопцями. От. І тільки коли наші хлопці попали в полон у Іловайську, я повернулася до Запоріжжя. Ми іскали наших пропавших хлопців, а також парк пораненим ходили. І також я почала допомагати з посилками у полон. Передавала посилки у полон нашим хлопцям. І коли хлопці звільнилися з полону, дуже дякували, ну, отримали твої посилки, і кожен отримав по одній, ну, цукерки. Ну, це для них така була радість, що о них помнили. От, для них важливо було, що їх пам'ятають. Пані Стела, якщо порівнювати з тих років, починаючи з 2014, так, як волонтерили, і вже зараз, що змінилося у волонтерстві? У 2014 року, коли почалося АТО, да, було, ну, об'єднання людей, було, ну, дуже багато допомоги, а потім 15-16, ну, все пішло на спад. От, люди втомилися і, ну, от так. А коли почалась повномасштабка, 22-й рік, знову всплеск об'єднання. В перші дні дуже-дуже багато було допомоги, люди об'єднались і допомагали, ну, всім, чим хто може. Зараз більше допомоги потрібно, тому що зараз йде війна дронів. І зараз дуже-дуже важливо, багато допомоги, дрони потрібні, також евакуаційні машини, пікапи. От, тому що зараз от, ну, не можуть дочекатися хлопці, тому що евакуаційних машин нема. Ми бачимо, що мало стали допомагати. На жаль, ми не повинні втомлюватися. Ну, люди, так, да, ну, говорять, вони втомилися. Ну, не можна зараз втомлюватися, тому що ворог рядом. 30 кілометрів русські стоять. І коли тил не буде допомагати хлопцям, тоді ворог буде в наших містах. Ми обязані допомагати нашим хлопцям, от, і дівчатам. Тому що наші хлопці і дівчата кожен день гинуть. Вони віддають саме дорожче, що у них є, це життя. Життя за нашу країну, за нас. Щоб ми жили, працювали,
Я людей прошу, не втомлюйтесь, не опускайте руки, ворог рядом. От, допомагайте, допомагайте фронту, допомагайте хлопцям, дівчатам. От, зараз ну, не можуть речі бути там, концерти, там, і ще якісь розлічення. Тому що хлопці ждуть допомоги від нас, від народу. Якщо тут не буде допомагати фронту, ми програємо. Програємо цю війну. І, на жаль, нас чекає тільки або полон, або смерть. От. І люди повинні розуміти, що це не потрібно. Це наша країна, це наша земля, це наш дім. Росія напала на нас. Ми захищаємося і ми повинні ну, бути всі разом допомагати нашому фронту. Ми все повинні робити, все для скорішої перемоги над ворогом. Не треба недооцінювати ворога. Говорити, що вони там чмобики, чи що там, алкаші. Ні. Це професіональні. У них професіональна армія і дуже сильна армія. І всі це розуміють. Коли розпочалася повномасштабна війна, які ваші дії були? Чи очікувано воно для вас було? Неочікувано. От, 24 лютого я прийшла в штаб. Тут я пробула полгода. Ну, ми тут всі зібралися, тому що ми всі друг друга знаємо. Тут і хлопці були і самооборони, і з полка Азов, і з різних батальйонів. От, і стали на захист Запоріжжя. Штаб самооборони, так, організувався? Так, да. Ви в перший день, як прийшли, півроку тут вже і жили безпосередньо? Так, я жила, займалася кухнею. У мене кухня була зранку до пізнього вечора. От. І почала з апреля їздити на гуляй-поле. Перші мої поїздки от, в повномасштабку я почала з гуляй-поля. Їздити кожну неділю. Відвозила допомогу хлопцям. З першого дня нема світу. І розговору немає. Ото таке. Так що ви ж бачите все побито, що тут світ. Перший раз до мене, як прилетіло, я була на городі. Йшла від тіля, прилетіла, я там ховалася за гаражом. Ото побило мені перед. О, а тоді якось було затишшя, нормально, тихенько. А другий раз це прилетіло, це ж сусідам якраз на межі. Отам, воно прилетіло. Сарайчика немає. Ну я не знаю, як басейна оціліла, в мене ото погріба немає. Ви погрібі було, закидали б і все. Не вилізла б з погріба. Я в хаті була. Вже я не боюся, вже ці два не боюся. І далі вже не буду боятися. Ото й страх переборола. Якщо впіваємо, ховаємося хворів, а так. Ну ось там розриви були. Ну, що ж ми за кожним снарядом будемо ховатися. Ну от обстріл йде, ось вулицю накрили. Ту вулицю накрили, цю ту вулицю накрили. Ради били по одному, а потім очередями, як кажуть. Ну, це ось он там на городі один, ось на асфальті один. Вон хліти другий раз розбили. Там вон контору попали, Ніколаєнку сарай розбили, там корову вбило. Ну, там на Вільні розбили дома. Ну, це за два дні роботи. Потім я почала їздити на Донбас. Кожні вихідні збирала машину і їздила з допомогою. Хлопці звертаються ну, кожен день за допомогою. Що швидше давайте, я забираю і виїжджати відсюди, тому що тут завал. Давай.
Машу давай. 17 давал. Вон, вон, раз, два, три, в один день. 6 прилетов. Сегодня? Нет. Давайте, берите, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Я сижу, запитесь. Сережа, нельзя стоять. Я же сказал, что нельзя стоять. Так, что еще берем? Зараз, от, на жаль, загинув мій напарник, з которым я проїздила 7 місяців. От, на жаль, от. Ну, да, я продовжую їздити. Сьогодні 16 грудня 2022 року, місто Бахмут. Ми з хлопцями переїхали до місцевих. Дякуємо штабу оборони Запорізького краю за гуманітарну допомогу. Ми привезли до продукти харчування і також гігієну, корм для животних. Пороздавали місцевим. Да. Слава Україні! Героям слава! Антон, це ваш напарник, да, був так? Антон напарник. Як загинув? Загинув він. Він був 95-й ДШВ, гранатомётчик, і повернувся, навчався в Польщі, повернувся і одразу їх кинули на ноль. От, і в Синківці, це Куп'янський район, от, там він загинув від осколка. Їх тоді атакували дрони і арта російська. От, і він загинув, і для нас це був удар, ну, для мене особливо, тому що ми 7 місяців поїздили з ним. От, і для мене взагалі, я дуже тяжко пережила його смерть. Пані Стело, а як відреагували ваші рідні ще у 2014-му, що ви ухвалили для себе рішення не лише волонтерити, але й їздити на Донбас? І зараз, коли від початку повномасштабної взагалі залишились в штабі? А син? Він ну, дуже-дуже переживав. От, і коли у мене була перша поїздка, вона була через Донецьк, і він просився зі мною, я сказала ні. От, і була права, тому що коли я прибула в Донецьк, а потім електричка добиралась до Артемовська, то денеровці всіх парней, всіх мужчин висаджували з поїздів, з електричок. От. Це ще в 2014-му? Так, в 2014-му. І, на жаль, я три дні не змогла навіть повернутися з Донецька, так як не було транспорту. От, і син дуже-дуже переживав. От. І з 2015-го він пішов сам служити в полк Азов. От. І, ну, і зараз продовжує він службу, а я продовжую також своїм займатися волонтерством. Від початку повномасштабної продовжуєте їздити. Чи вам особисто не страшно, оскільки зараз це вже зовсім інший характер поїздок? Страшно. Страшно, тому що я їздила в Бахмут, в Часів Яр, і дуже... Ну, перша поїздка в Бахмут, щоб ви зрозуміли, перший блокпост розбитий. Я сижу, почалися обстріли. У мене повний глаз сльоз. Я дуже-дуже. А потім я, ну, взяла себе в руки, і ми поїхали. От. Наша перша була поїздка до місцевих, допомагати людям. То багато прячуться, навіть є діти. От, роздали гуманітарну допомогу, зараз повертаємося до Слав'янську, де нас ждуть військовослужбові, також передадим гуманітарну допомогу. Слава Україні! Героям слава! Особливо було страшно по Бахмутській трасі. Ми не в об'їзд їздили, а прямо по трасі. І це по трасі. Зараз дуже-дуже на швидко і треба скорості мчатися. Мені дуже страшно, але наш обов'язок допомагати нашим бійцям. Нам головне проскочити цей відрізок. Відрізок смерті, можна сказати.
дуже шкода людей, і я ніколи не розуміла, чому вони там лишаються. Я ще в Бахмуті, ще в часів яр задавала питання, чому ви тут залишаєтесь. В Бахмуті, в пункті незламності, я зустріла дітей. Местным передаем продукты в Бахмуте. А нет у вас курочка? Мне лучше не придется, а то я не донесу. Сейчас. Хорошо, прилетаю. А пакета у нас нету, да? Нет, пакета мы не брали, если. У меня порвется точно. Да вы хоть в руки берите, хоть куда-то, ну потому что давай, у нас тоже нету ничего. Да, ребенок. Да, да, потому что... Там детки, детки, а там вот тут сюрприз, там игрушечка. Давайте, давайте, прощайте. Більше остаються похилого віку. Одні мотивують тим, що бояться залишити жилье. Другие мотивируют, что есть там лежачие, там парализованные, там из-за бабушек, из-за дедушек. Но я всегда говорила, что нельзя под такими обстрелами лишаться. Вот я не разумею людей, конечно. Большинство говорят, что это ждуны. Но я не согласна, чтобы людей обвинять так ждуны, потому что они також допомагають військовим. Також допомагають військовим. Вот. І, ну, у мене болить душа за місцевих. От в часі яр нема ні світла, ні газу, ні води. І люди потребували води. І ми з Антоном кожну неділю возили по тонні води питьової. Ми знаходимося у місті Часів Яр. Доставили допомогу для місцевих жителів. Коли їздили в Бахмут, що найбільше запам'яталося? Що, можливо, найбільше вразило вас? Був якийсь такий, знаєте, поїздка, яка от закарбувалася, і ви її просто з голови не можете вже викинути? Це було Рождество. Це була 7 січня. От, і ми поїхали іменно в Рождество, в Різдво. От, і приїхали на штаб, а там був більший поток поранених. І хлопці лежали на землі, чекаючи черги, так як хірурги були зайняті. Там всього лише було 2 хірурга. От, і хлопці стонали, кричали від болю, у кожного було по 2 турнікета. Вот. А ми доставили цілий бус медикаментів. Хірург вийшов, вот. Це був док, він загинув недавно. Вот. Це легенда, можна сказати, коли авіація бомбила Бахмут, він, незважаючи на це, не спускався у підвал, а рятував хлопців на операційному столі. Він вийшов і сказав, вже закінчились медикаменти, і ми вас будемо доставляти у інші міста. От. І ми 3 часа бігали з хлопцями, вкривали поранених ковдрами, теплі ковдри, щоб хлопці не замерзали, тому що тоді була, я помню, мінус 12 була, і це картина назавжди в моїй пам'яті, і хлопчик попросив у мене телефон, щоб подзвонити, а я йому говорю, так нема ж зв'язку в Бахмуті, набираю номер, йдуть гудки, і я йому даю, він кричить, мама, мама, це твій син, я живий. Для мене, як для матері, мені було дуже, запам'яталось це на все життя. Він, мама, я жив, рядом хлопчик теж, дівчинка, дайте, теж подзвонити моїй сестрі. От, і почала дзвонити. От, для мене дуже тяжко. Запам'яталось, що 2 хлопця, вони рядом сиділи. У двоих была контузия, один сидел 3 часа только вот так в одну точку смотрел, а другой все время рвал,
рвал, рвота постоянно была у него. И все было залито кровью. 7 січня, місто Бахмут. Ми приїхали до захисників, передали допомогу, передали корм для тваринок. Слава Україні! Героям слава! Ви, окрім що, того, що волонтерка, ви в штабі самооборони. Серед хлопців ви вже як своя, як військова. Чи не давали вам позивний? Ну, позивний у мене тут авіація. Залишилася з Гуляйполя, тому що коли я не повернулася з поїздки, ми попали під град і ночували у хлопців. Там теж ж не було зв'язку, тому що в Гуляйполі не було ні світла, ні води, точно так же. Хлопцям я варила під фонариком мобільний, вот, включила телефон, фонарик, варила їм солянку, все в темноті. От, і не повернулася, і наші дуже-дуже переживали, ну, дзвонять, нема зв'язку. І тільки я смс-ку, ну, що доставили, було написано два слова, працює авіація. Все, я приїжджаю, і все, авіація приїхала, і все, і почалась з мене вот эта авіація, все. А так, для близьких жартують, у мене позивний Мурманськ. Це для близьких, тому що я сама з Мурманська, вот, і надо мною завжди жартують. І в мене ж тут і погріб, і все, погрібник, і все пішов. Пані Стело, окрім того, що ви волонтерите активно щодня, ви це ще все робите, окрім того, що і лікуєтесь, так? Да, у вас є онкозахворювання. Да. Я замітила, що після поїздок, ну, слабкість, ну, і Антону говорю, Антон, говорю, а у тебе? Он говорить, да ні, все гаразд. А я думаю, а я говорю, а що зі мною тоді? Ну, слабкість. От я не зрозуміла, що зі мною. Ну, почала обслідуватися. Ну, в общем, обнаружили опухоль, пройшла гістологію, підтвердилась рак злоякісний, прооперувалась. І пройшла зараз курс лучової терапії. Це вже від початку повномасштабної зрозуміли, так, що да, щось не так? Так, да, це от в серпні мене обнаружили, а в ноябрі мене вже прооперували. Це між курсами променевої терапії, ви все одно продовжували, да, приходити? Так, я весь курс лучової терапії була тут, і після курсу лучової терапії приїжджала і робила окопні свічки. Но мої хлопці сразу, все, лежати там, это, я говорю, я не буду лежати, я не буду, поки є сили, я буду допомагати. От коли у мене не буде сили, я лягу і буду лежати. А зараз говорю, наоборот, чим більше роботи, для мене краще, я менше думаю о болезні, вот, і я краще буду допомагати, чим лежати і думати. Тому що, ну, я не звертаю уваги, тому що в мене рак, тому що хлопці, ну, кожен день віддають життя. От. Тому мій обов'язок – допомагати хлопцям і дівчатам, робити допомогу їм. Пані Стело, ми зараз бачимо у вас на кухні, що тут окопні свічки здебільшого, так? Що хлопці потребують зараз найбільше? І щоб ви нам показували перед інтерв'ю ще, що вже придумали робити грілки, що це за методи? Зараз я почала варити хімічні грілки. Це ацетат натрія. Ацетат натрія я закупую в Києві і варю вдома. Так, отак, відкриваємо кришечку. Переворачиваю. І от пішла вже активація. Видите? Видите? Це з повітрям виходить, так? Да. Ну, воздух попадає, так. Да. Вот. Закрутил. Ой, вона гаряча. Вообще кипяток. До часу, да, до двох вона гріє
И потом все на 5 минут в кипяток и снова. Так она до 40 раз ею можно пользоваться. Пані Стело, я вам дякую за розмову і дякую вам за вашу щоденну працю. Дякую.